За скандальною статтею, яку скасував Конституційний суд про незаконне збагачення, виявляється у національному антикорупційному бюро розслідують аж 65 справ. Відомо, що двом особам детективи вже повідомили про підозру у вчиненні корупційних правопорушень. Ще чотири обвинувальні акти направлено до суду. Я ж додам напередодні, стало відомо, що у адміністрації президента готують новий закон. Про це заявила представник гаранта Ірина Луценко.